Лукашенко хоче запросити в Мінськ генеральних прокурорів України та Росії, щоб спільно розбиратися із бойовиками приватної військової компанії «Вагнера». Нагадаю, їх затримали в Мінську минулого тижня. Нині бойовиків взяли під варту. Запобіжний захід обрала прокуратура Білорусі для 33 найманців. Половина з них воювали на Донбасі на боці терористів. Вчора під час телефонної розмови президент України Володимир Зеленський попросив Лукашенка видати Києву бойовиків, причетних до військових злочинів на Донбасі.